Дівчатка, я вибачаюся, що я випала з сторіс. Я ходила, робила нігтики. Просто вирішила відьові час для себе. Саркастично, іронічно та чесно. В такому стилі веде свій блог відома за межами України блогерка Катя Бльостка. Жінка має 4 дітей та живе у Каліфорнії, хоча сама родом з Гощі. Свою справу дівчина розпочала ще у листопаді 2019 року. Втім, лише за 2 роки у неї знайшлось майже 200 тисяч прихильників. Версачі. Діти тихо, мама в рекламі знімається. Версачі. Справжнє ім'я дівчини – Катерина Барел. Та більшість її знають як Катя Бльостка. Такий псевдонім, за словами блогерки, вийшов випадково. Я дуже люблю дивитися «Оскар», церемонію нагородження. І майже 3 роки тому сиділа я собі, почала знімати сторіс, ніби я репортер. Ви там розказую, хто в чому прийшов, судила строго, но справедливо ті всі убьори. І думаю, ну треба ж людям представитися, ну як це такий експерт, фешн-експерт, маєш якось. І моментально в голові Катя Бльостка. І я так ляпнула собі. А воно причепилось. І потім люди так, коли знов Катя Бльостка вийде в ефір? Попри те, що Катя живе у Каліфорнії більше як півдесятка років, родзинкою її блогу є цікаві діалектизми, які чує від рідних. З Ощанщини, з родини. Я цього не цураюся, навпаки, моє вухо за це чіпляється і активно використовую. Катя зізнається, що блог для неї – це платформа, де можна ділитися думками, обговорювати соціальні теми, які часто замовчують. І найголовніше – знаходити відголос. Ми ж більше, ніж розпаковочки, ми ж більше, ніж авокадо в кадрі, реклама пастили. В тебе є така колосальна нагода говорити щось цьому світу. І головне, що люди ж будуть слухати. Розумієте? От для мене це важливо. Це більше, ніж заробляння грошей, хоча денежки я люблю. Прошу замітити. Лейтмотив блогу Каті – це розповідь про неідеальне життя, не те, що ми звикли бачити у типових українських блогерів. Вона одна з небагатьох, хто не боїться розповісти про материнство без прикрас, нагадати жінкам про любов до себе та побороти радянські стереотипи. Я робила цю віконечку для запитань про вакцинацію. Дуже багато налетіло якихось тих обезльонних людей, які загалом проти щеплень, і почали мені там строчити. Люди, от я до них звертаюсь. Я це роблю не для того, щоб вас переконати конкретно. Я це не роблю для того, щоб з вами сваритися, щоб вам доказувати. Ви свою думку якби вже сформували, і ви маєте на неї право. Мені болить питання прав жінок, питання ЛГБТ, питання дітей з інвалідністю, якісь такі теми. От я про це говорю, я намагаюся освічувати себе в цих питаннях, розумієте? І тоді якби піднімати діалог, залучати аудиторію. Нині Катя Бльостка в Україні. Приїхала у рідну Гощу, аби похрестити молодшого сина. Ще більше цікавинок про життя та блог жінка розповіла у програмі «Пряма мова» для наших телеглядачів. Інтерв'ю з блогеркою можна буде побачити вже 3 серпня у вівторок о 20:00. Івана Власюк, Сергій Савта, телеканал ITV.